вечір. Ви тусь програму сьогодні про головне. В студії Лона Довгань та Мустафа Найєм. І перед тим, як ми почнемо говорити на тему сьогоднішнього, на тему дня і з нашими гостями, спочатку топ-новин політики та економіки за сьогоднішній день від нашого партнеру Укрнет. Отже, що людей найбільше цікавило в інтернеті? Це заява лідера фракції «Удар» щодо вимог опозиції невідкладно розглянути закон про порядок імпічменту президента. На другому місці ухвалення Верховної Ради закону про ратифікацію угоди між Україною та Європейським Союзом про спрощення оформлення віз. Повідомлення Арсена Авакова щодо нападу на офіс обласної організації партії «Батьківщина» у Харкові, призначення Лілії Фролової заступником генерального прокурора України і дострокове припинення Верховної Ради повноважень народного депутата Павла Лебедєва. Це те, що сьогодні найбільше люди шукали на Укрнеті. А наша тема, як завжди, ми підводимо підсумки тижня. У мене до вас буде питання головне, що спочатку у вас... Спочатку наші гості. Так, у нас наші гості. Юрій Бублик, вибачте, будь ласка, що ми не представили. Юрій Бублик, народний депутат фракції «Свободи», Євген Магда, політичний експерт, та Олесь Даній, народний депутат позафракційний. Все ж таки, ми підводимо підсумки тижня. І я б хотів, щоб ви сказали, що для вас є підсумком цього тижня? От що головна подія цього тижня, окрім там провалених виборів в Києві, те, що ми вчора говорили, чи тиждень пройшов взагалі без новин? Ні, у нас з'явилась дуже цікава конфігурація, тандем в Кабінеті міністрів. Я перше на моїй пам'яті проходить поспіль прес-конференція прем'єр-міністра і першого віце-прем'єра. Я не можу пригадати такого за всі роки незалежності. Угу. Так, як ви це можете пояснити? Я думаю, що Сергій Геннадійович Арбузов зростає і набирає апаратної ваги. Угу. Дякую. Мене найбільше вразила позиція партії регіонів щодо блокування виборів у Києві. Не підтримання цієї позиції, тому на сьогодні кияни мають вакуум влади, і результатом цього вакууму влади, тобто вакууму народовладдя, так би мовити, є погані дороги, розбита інфраструктура і інші негаразди в Києві, які ми спостерігаємо. Так, а у вас? Так багато. Ні, просто здається, це все і дрібне. Тобто те, що в владі зараз іде підготовка поступова на заміну Азарова і Арбузова, і навіть частина наших друзів цьому допомагає, це факт. Але цілком очевидно, що готується набагато гірше подія, які будуть не на цьому тижні. От факт, що не захотіла партія регіонів призначати вибори в Києві, а готує скасування цих виборів через Конституційний суд, це свідчення чого? Нагадаю, що зараз ще в Харкові так звана ініціатива «Буцімто народу», як за часів Кучми, про референдум. І в нас може бути яка небезпека? Проведення народного «Буцімто референдуму» з популярними дуже тезами, зменшення кількості депутатів, їх вже ніхто не любить. Зняття депутатської недоторканності. Це ж популярна дуже річ. Мажоритарні вибори, щоб начебто бути ближче до народу. І потім, після того, зупинився Кучма, не впровадив так звану імплементацію рішення свого референдуму через Верховну Раду, а ця влада знайшла інший механізм. От як вони хочуть скасувати київські вибори через Конституційний суд, вони можуть потім рішенням Конституційного суду безпосередньо будь-які рішення референдуму впровадити в життя. Абсолютна небезпека, тренд цього тижня – це спроба партії регіонів використати для своєї повноцінної влади на всі десятиліття Конституційний суд. Оце небезпечніше, і про це дуже мало хто говорить. А от дивіться, дуже багато людей дійсно кажуть, що якщо так станеться, що вибори в Києві скасують через Конституційний суд, будуть якісь події в Києві, які будуть 18 травня. Звісно, готується до цього опозиція. Ви позафракційний депутат. Чи ви будете там, можливо, з колегами? Чи плануєте щось, якісь акції в Києві, якщо не буде цих виборів? Ну, я належу до більш радикального крила, аніж переважна більшість наших колег-опозиціонерів у Верховній Раді. Тому я беру безпосередню участь у майже всіх вуличних акціях в Києві. І зараз йде розмова серед громадських активістів, щоб запросити киян вже 2 квітня, не чекати 18 травня, коли буцімто це таке повстання з мітингів. 2 квітня? 2 квітня – це остання дата, коли повинна Верховна Рада прийняти рішення, згідно закону, щодо виборів в Києві. І саме звідти повинен початися відлік дати, яка завершиться 2 червня, для того, щоб ці вибори оголошувати. Отже, 2 квітня, по ідеї, повинен бути зараз розгляд наново процедури київських виборів. І саме тому ми зараз списуємо з громадськими активістами щодо можливості скликання під Верховну Раду
киян, населення, для того, щоб застерегти право киян на вільні вибори своєї Київради. І на наступному тижні, в середу, ми будемо з цього приводу проводити круглий стіл в УНЯН в 11:30, де запрошуємо і політиків, і громадських діячів. І ще раз кажу, якщо владу не можна змінювати через виборчі процедури, то інших шляхів, аніж вулична демократія, тобто не кажу слово барикади, хоча фактично це воно і є, просто не залишається. Олесе, щоб закінчити цю тему, оскільки потім хочемо ще перейти до іншого, а чи реально ви так вважаєте, ну, соцмережі, в принципі, відкриті, те, що ви там пишете, зрозуміло, що всі читають, це є ще один варіант медіа. Ви писали там стосовно того, що може бути таке, що той, хто пішов би від опозиції в мери, не від тих трьох лідерів, яких називають, міг би стати також четвертим претендентом на президента. Реально так думаєте? Ну, очевидно, мається на увазі Порошенко. Я думаю, що будь-хто, я думаю, що тут різні може бути кандидатури. Очевидно, що для того, щоб очолити Київ, повинна користуватися підтримкою опозиційних сил. Так от будь-хто з трьох опозиційних фракцій, який був підтриманий і поставлений на цю посаду завдяки голосам киян, за 2 роки міг би стати реальним іншим ще претендентом на президентство. І я думаю, що саме через це дехто з лідерів опозиційних побоюється саме цих виборів. І мені здається, що цього не треба боятися. Не можна через власні меркантильні інтереси підігрувати Партії регіонів. Я хочу звернутися до всіх політичних лідерів, не можна грати в піддавки з цією владою. Зараз конче потрібно захистити вибори в Києві, зараз потрібно робити все належне, впритул до блокування, впритул до розпуску Верховної Ради, а я це вже обґрунтовував, що краще бути, щоб ця Верховна Рада була розпущена зараз, згідно навіть цього абсолютно поганого закону, ані щоб регіонали провели через референдум взагалі повністю мажоритарну систему, і буде парламент, як у Білорусі, де вже 2 терміни, взагалі жодного опозиціонера нема. Тому я зараз закликаю до надзвичайно радикальних дій. Інакше у нас просто вкрадуть не лише демократію, як вже зараз, а вкрадуть і перспективи на майбутнє. Можете це прокоментувати перед тим, як підемо на інше? Я думаю, що тут, ну, певна драматизація, але є інша тенденція. За 100 днів парламент 7-го скликання трохи усунути на узбіччя, політичного розвитку. Тобто основні політичні гравці вже на нього не зважають. Ситуація навколо київських виборів показала, що і вони стають другорядними. Тобто невизначеність правил гри в столиці, вона перестає робити посаду київського мера ласим шматком і для Кличка, і для Яценюка, і для Тягнибока. Тобто на цю посаду може стати навіть кандидатом від об'єднаної опозиції, скажімо, другорядний політик. Ну, політик другого ешелону на сьогоднішній момент. Добре. А скажіть, будь ласка, ну а все ж таки дивіться, якщо мером стає будь-який кандидат, він фактично отримує трибуну безкоштовно. Йому не треба чекати парламентських засідань, парламентських тижнів. Йому не треба, він сам собі робить порядок денний. Хоче, йде за акцію, хоче, там влаштовує бійку, хоче, щось захищає, не хоче, йде в Київраду і щось там робить. Фактично, він є самостійною фігурою. Зараз те, що є в парламенті, ви розумієте, тиждень працюємо, тиждень не працюємо. Той тиждень, що працюємо, всі мають домовитись, тому що хтось щось хоче, хтось щось не хоче. Як ви думаєте, з цього приводу не буде ця посада такою важливою? У нас вже є політики зараз, які, перебуваючи в Верховній Раді, їм досі здається, що вони в Київраді, де можна було приходити попрацювати раз на місяць і на цьому зупинитись. Я б не спрощував так перебування на посаді київського міського голови, тому що попри вузькі повноваження, коло проблем, з якими доводиться стикатися щодня людині, яка працює мером столиці, достатньо великі, і тому воно може швидко відбити роботу. Згадайте Черновецького, пам'ятаєте, він не сходив з шпальт газет, він був весь час на телебаченні. І де він зараз? Його всі знають. Почекайте, але він виграв 2 мерські вибори. Навіть тоді, коли казав, що нічого не буде, він виграв на 2-й раз вибори. Мерські, але не президентські. Ну, це я з вами погоджуюсь. Давайте повернемося до того, що сьогодні було в парламенті. Уряд сьогодні звітував, виступала низка міністрів, і опозиція висловила недовіру, точніше, вирішили прийняти таку резолюцію. Давайте послухаємо, що сказав пан Яценюк, і потім перейдемо до розмови. Це цікаво, звичайно, що уряд задає питання опозиції, але питання тут ми задаємо. І вам треба, Микола Янович, готуватись до того, щоб відповідати на запитання новому генеральному прокурору України. Це перше. Друге, що стосується вашої пенсії. Ви знаєте, ми поступимо з вами дуже культурно, чесно і справедливо.
Опозиція потурбується про вашу пенсію. І думаю, що вам, в принципі, пенсії не потрібно, тому що те, яку корупцію ви в уряді розвели, ви можете самі виплачувати пенсію всьому народу України з власних коштів. І третє. Вам взагалі недоцільно відповідати на запитання по одній простій причині. А ви ні на що не впливаєте в цій країні. В країні впливає тільки президент Янукович. І тому опозиція, відповідно до закону і Конституції, хоче побачити в стінах Верховної Ради України главу української держави Віктора Януковича. У нас до нього питання, а не до оцих хлопців, які сидять в уряді. Скажіть, будь ласка, от пане Юрію і Олесю, як народні депутати, наскільки ці слова от не є популізмом, а вони матимуть практичні наслідки? Ну, пан Арсеній правильно висловився, це відповідає дійсності. Дійсно, уряд не є незалежним. Опозиція буде висловлювати недовіру? Наскільки це матиме такі реальні, конкретні кроки? Наскільки це буде втілено? На сьогодні, наскільки мені відомо, то опозиція зібрала відповідну кількість підписів народних депутатів України щодо відставки чинного уряду. А щодо слів Арсенія Петровича, то дійсно в країні, як всім нам відомо, керує одна людина, так би мовити, сім'я, і зі всіма розставленими на всі керівні посади своїми людьми. Наскільки це серйозно? Тому що, знаєте, в іншій країні це вже була б новина номер один, це б облетіло вже там всі шпальти там інших країн і так далі. Наскільки от це не є просто, тому що, знаєте, часто закидають, що в Україні ще досі якісь вибори відбуваються, кидаються певними якимись гаслами. Ну, складні ситуації, тому що, з одного боку, Арсеній Яценюк наш союзник, і інших союзників, то, окрім які у нас і нема. А з іншого боку, ну, ми прекрасно всі розуміємо, що його слова, дуже часто, дуже правильно, абсолютно розходяться з його діями. От зараз зібрані підписи за відставку Азарова. Це правда. Хто підтримує уряд серед нас? Ніхто. Але чи це дійсно опозиційна дія, чи це допомога Арбузова, який прийде на його місце, невідомо. Чи це гра саме опозиційна, чи на підтримку одного з фаворитів, які знаходяться біля Януковича. Тому що, подивіться, попередньо, півтора місяця тому, ми зібрали підписи, от всі депутати, от я ставив свій підпис, я думаю, що і ви ставили свій підпис, за відставку генпрокурора Пшоники, за відставку голови Верховної Ради Рибака. А після того Арсеній Яценюк ці підписи десь сховав. От де ці підписи? Це гра на чию руку? Я неодноразово запитав. Ви разом збирали, мені здається. Так. Ну, а вас не цікавить? Але вони не зареєстровані. Навіть якщо ви не в команді. Яценюк сховав ці підписи. Де вони ділися? З моєї сторони підпис було поставлено. Ну, можна щодня підписи ставити під різними документами. А чи доходять вони до конкретної? В нас з'явилася така традиція, ми кожного ефіру когось питаємо, щоб хтось нам щось пообіцяв. Ви можете нам обіцянку дати, що ви підете до пана Тягнебока бок і скажете: Валерій Ярославович, така справа, ми всі підписались, от Доні каже, що вкрали. Вкрали чи не вкрали, покажіть. Це не мої слова, це пані. Можете на наступний ефір, коли будете в нас, ми вас питаємо, якщо ви не проти. Звичайно, запрошуйте, з'ясую. Давайте послухаємо, що відповів на це пан Азаров стосовно цієї заяви. Керівників опозиції, пам'ять коротка. Я хочу спитати господина Яценюка, коли він працював головою Верховної Ради, можливо було прожити на пенсії 545 гривень? Як політолога, можна вас запитати, можете це прокоментувати, наскільки це не є популізмом і наскільки варто зараз відправляти уряд відставку, наскільки це можливо? Ну, тут кілька нюансів. Перше, арифметика. Яценюк заявив 174 підписи. Ну, давайте ще представимо, що всі комуністи погодились. Ще 33, виходить 207. Для того, щоб відправити уряд у відставку, треба 226. Тобто ще 20 голосів десь гуляють. Чи дасть їх партія регіонів і позафракційні депутати? Ну, є сумніви. Другий нюанс. Скажімо, всім було очевидно, що Наталія Королевська сьогодні стане слабкою ланкою. Ну, але у неї є залізобетонне пояснення. Я працюю міністром менше 100 днів. Ви мені не дозволяєте ще повністю увійти. Ну, інша справа, що Наталія Юріївна надто емоційна, як, мабуть, багато жінок. Якось вона... в неї навіть з мовою сьогодні так було, от ми слухали, щось вона почала говорити, як Азаров. Ви розумієте, просто одна справа мати мрію, а інша справа стикатися з реальністю. І це, знаєте, такий когнітивний дисонанс. А третій нюанс в тому, що і влада, і опозиція, вони діють як
В свій час, в радянські часи, такі були естрадні актори Міронова і Мінакер. Вони діють в своєму репертуарі традиційно. Тобто, одні роблять вигляд, що вони хочуть відправити уряд у відставку, а уряд зі свого боку теж гарчить, показує зуби, грає м'язами і демонструє, що він не піддасться. Але давайте дивіться, тут ситуація така, що дійсно те, що проголошено, ми всі розуміємо, що це популізм чистої води, що це просто політична гра. Ну, політика, це є парламент, вони грають. Але ми ж не знаємо, як може повернутися ситуація там, що може статися позафракційно. Згадайте 2004 рік, коли 400 людей проголосували за Юлію Тимошенко. Ті самі, хто підтримували до того Януковича як прем'єр-міністра. Ті самі, які давали голоси разом з Волковим за Кучму. Тому я дійсно розумію, що це зараз це не станеться, але це розхитування ситуації. Чи ви не погодуєтеся? Ну, спочатку повинні пройти президентські вибори. Ми живемо на сьогоднішній момент в президентсько-парламентській республіці. Тому я говорив про те, що Верховна Рада стає, на жаль, другорядним гравцем. У нас сьогодні ще немає тези відомої Бориса Гризлова про те, що парламент не місце для дискусії. На щастя, у нас на сьогоднішній момент повернулась робота Верховної Ради. Я вважаю, що хай краще буде така, знаєте, складна, з полюванням на кнопкодавів, але робота Верховної Ради, ніж протистояння, буде вихлюпуватись далі на вулиці. Тому що на сьогоднішній момент, справді, ситуація в суспільстві, вона складна. В тому сенсі, а ви думаєте, владі це якраз не потрібно? Щоб розпочались вуличні, вуличні сутички? Локалізувати? Ні. Локалізувати весь конфлікт в парламенті. От, хай там виплескують свою енергію, хай там висловлюються, хай там чубляться. Але це там, це парламент і це не на вулиці. Влада, в принципі, вона будь-які поступки сприймає як особисту образу. Тому от з огляду на те, як діє партія регіонів в Верховній Раді останнім часом, я не думаю, що їй з одного боку це все приємно, що це все подобається. А з іншого боку, я думаю, що керівники парламентських регіоналів розуміють, що вони вже їдуть з ярмарку. Що партія регіонів в такому вигляді у 2015 році, вона не потрібна буде Віктору Януковичу, як Леоніду Кучмі в 1999 році не була потрібна НДП. Ну, хто був тоді більш відданим за Валерія Пустовойтенка? Не було в Україні такого політика. Але потім, після обрання Кучми, йому сказали до побачення. Олеся, а імпічмент президенту, те, що оголосив Кличко, що за два тижні, от 2 квітня, мають це поставити на порядок денний і проголосувати. Це з цієї ж опери? Ми розуміємо, що це нереалістично, але це, це показово для партії «Удар». Я думаю, що це свідчення, що партія «Удар» чітко в опозиції до Януковича. Пам'ятаєте, під час парламентської кампанії були закиди. А чи вони триматимуть позицію, чи вони будуть в опозиції? Тобто навіть коли ти говориш якісь нереалістичні речі, але... Але вони чітко зазначили, що вони проти президента, що вони за його відставку. Це треба просто періодично нагадувати. Я думаю, що навіть от зараз, якщо нереалістично на цей момент поки що, дострокові вибори президента, про це потрібно говорити, до цього потрібно готувати суспільство. Я, наприклад, особисто вважаю, що нам потрібні і дострокові перевибори Верховної Ради, і дострокові перевибори президента. Бо із таким президентом, із такою Верховною Радою не світить нам ані демократія, ані Європа, ані заможне життя. А значить, до цього треба готувати суспільство. Я б тільки хотів поцікавитись, а які є докази, скажімо, протягом минулого тижня, от і тижня, що зараз минає, опозиційності Віталія Кличка. Я особисто їх не побачив. Ну, тобто він поки що більше проявляє себе як професійний. Це ви за який період не побачили? Ну, на минулому тижні і цього тижня. Тобто, поки що, знаєте, опозиційність Кличка – це декларація. Я думаю, що він буде грати... Але він же підтримав теоретично, принаймні, повстання України. Знаєте, для лідера політичної сили, яка посіла третє місце, теоретично підтримувати на старті акцію. Але ж він не проти. Це, як колись в гарному мультику казали, як ви яхту назовете, так вона і попливе. Ну, тобто, я не погоджуюсь, тому що мені здається, навпаки, зараз в Верховній Раді саме «Удар» на чолі з Кличком взяв ініціативу. В перші дні цю ініціативу взяла «Свобода», виштовхуючи Табалових. А потім, нагадаю, ініціативу по достроковій ще сесії, коли побили, нагадаю, побили депутаток від «Батьківщини» на захисті лідерки Юлії Тимошенко. Але не «Батьківщина» оголошувала строкову сесію, а «Удар» з Кличком. Коли блокували сесію проти кнопкодавів, хто зініціював це і хто влаштовував цінічне блокування? «Удар» з Кличком. Олесь, скажіть, я думаю, що вони таким чином підтвердили. І недаремно, зараз да. Останні буквально ремарки. І недаремно люди це бачать. І тепер з усіх опозиційних лідерів у Кличка найбільший рейтинг. Це також факт за кількома соціологічними питаннями. Два моменти. Просто питання. Давайте помріємо, пофантазуємо. Від собі, що йде акція протесту, оголошує повстання України і їде на цю акцію. Кличко, Тягнебок, він має Яценюка. Ви б що подумали про Яценюка?
Я думаю, що перше, будь-яку акцію треба готувати. І акція, яка йде не з тієї назви і не з тієї підготовкою, може бути провокацією. Нагадаю вам про Папа Гапона. Поп Гапон також начебто скликав і йшов перший. Так. В його рядах, які було поставлено під розстріл, не було інших опозиційних лідерів. Але це не була провина цих опозиційних лідерів, а була провина Папа Гапона, який свідомо вів демонстрацію. Кого ви називаєте Папа Гапона? Я скажу, що просто зараз не підготовлені в тому вигляді була акція. Дуже добре, що відбуваються мітинги, але назва повстання, вона не відповідала сутності. Але в будь-якій ситуації, я вважаю, що те, що зараз відбувається, це набагато краще, аніж нічого не робити. Я особисто, наприклад, буду брати участь. Кличко на той момент не був в Україні, але його представники і депутати, і представники регіональних організацій беруть участь в цій акції. Навіть не другого ешелону. Ну, наскільки мені відомо, і другого ешелону беруть, тобто депутати є. Ви їздите, політики, маємо політики, депутати, це які маємо ешелон? Закінчувати, але щоб була паритетність по часу. Ви їздите, ви берете в цьому участь? Куди поїдете наступного тижня? Всеукраїнське об'єднання «Свобода» участь бере. Як ви спостерігаєте, почали із західних областей. Я депутат-мажоритарник від Полтавщини. Я 50... Порівняння з Попом Гапоном вам подобається? Ну, ні, абсолютно не подобається, тому що хлопці знають, що роблять, і координація дій, як на мене, злагоджена, і «Батьківщина», і «Свобода», і «Удар». Те, що не було в Італії, ну, то таке особисто. Останнє питання до вас. Можна щодо сьогоднішньої акції? Сьогодні «Свобода» сказала про те, що їм потрібна національність цих народних депутатів. Так. Це для чого? Ви її отримаєте. Що далі? Для того, щоб довести до відома українців. А що змінить інформація? Як зміниться життя українців сьогодні? У Верховній Раді. От як зміниться там? Давайте уявимо собі, що навіщо? 400 депутатів виявляться українцями, 40 там росіянинами, 10 євреями, 5 там татарами, ще 6 там, не знаю, угорцями. Яка різниця? Як не виявиться, але українці повинні знати національний склад своєї Верховної Ради. Це найголовніше, що мають знати українці? І що зараз треба робити в Раді? Ну, добре, найголовніше, дякуємо. Окей, ми вас почули, пасиві. Перебираємо час, дякуємо, продовжимо вам цю тему за кілька хвилин в іншому складі. Дякую, що ви з нами. Продовжуємо наш ефір. У нас трохи змінився склад гостей. Так, Олександр Кужин, народний депутат фракції «Батьківщина», Тарас Кутовий, народний депутат фракції «Удар», та Олександр Полі, політолог, кандидат економічних наук. Політичних? Економічних тут є. Ну, вибачте. Я не брав. Я вам хочу сказати, що сьогодні цей пан Табачник запропонував журналістам ставати, мати вже науковий ступінь, тому, можливо, економічно порівняємось. Добре. У нас сьогодні ми робимо підсумки тижня і говорили про виступ уряду і збіглося з тим, що от вчора, ми вас вітаємо, був ювілей такий певний, коли було 100 днів роботи Ради. І ми вирішили трішки нагадати нашим глядачам по відео, що собою являє, чим запам'яталася ця Рада цієї каденції. Ну, з чого починалося, да, пам'ятаємо різні моменти. Загалом треба сказати, що за 100 днів було прийнято 11 законів і було 10 робочих днів, 10 на блокування трибуни і 53 було вихідних. До речі, цю статистику порахувала громадська мережа «Опора». Ми покажемо також і їхню графіку, їхню статистику, от, що собою являла ця робота цієї ради сьомого скликання. Ну, от. І такі так були моменти. Це був пан Міщенко зі «Свободи». От я бачу зараз, да, якраз по центру. Що ви кажете, Міщенко? Це кричать якраз українська. Це блокують. Добре, і давайте ще подивимося графіку опору. Опори, скільки було робочих днів, скільки відпочивала Рада, скільки чого прийняла і так далі. Червоним – це вихідні, 53 вихідних. 20 було робочих днів, 10 в комітетах, 10 працювала Рада, 18 поїздки. Ну, отже, виникає таке питання і до депутатів, і до політологів. Наскільки якісним ви вважаєте цю роботу? Чим ви займались до того, як прийшли в парламент? Я професійний фінансист. Скільки у вас могло бути за 100 днів 53 дня вихідних, коли ви займалися фінансами?
Я би не сказав, що це вихідні дні. Дуже багато роботи, яка робиться. Вона, да, дійсно, в календарному плані визначається як вихідні дні, але чесно скажу, що народним депутатам не вистачає часу і на ті проблеми, які сьогодні відведені. Ті дні, які визначаються вихідними, кожен народний депутат, який реально працює, він проводить на окрузі, він готує законопроекти, він працює системно в комітеті, до якого він має відношення. Тому я чесно кажучи, для себе не пам'ятаю вихідних днів за цей період. Пані Олександре, а 11 законів з тисячі зареєстрованих законопроєктів, наскільки це якісно, наскільки це те, що от могла зробити Рада? Наскільки потрібна така Рада? Виникає питання у виборців. Хочу сказати, що якщо б ви мене запитали, що зробила ця Верховна Рада, я б вам сказала, вона зробила дуже важливі речі. Вона показала президенту і всій його команді, що старої Верховної Ради не буде. Ми змінили ідеологію. Для мене це найголовніше, для мене особисто. Якщо б ми знову залишили ту Верховну Раду, що не роби, а чи там махнули, вони прийняли, там нема чого робити. Хоч працюйте 30 днів день на місяць. І тому питання, що вони не отримали більшості, і вони сьогодні розуміють, що ми контролюємо, відпрацювали систему, контролюємо особисте голосування. Це коштує по днях робочих, по прийнятих законів, більше, ніж ви працювали б декілька місяців. По тих законах, які внесли сьогодні уряд Азарова, який в моєму комітеті є, в більшості комітетів, які я читаю, то я чесно вам кажу, краще б ця Верховна Рада і не почуванала їх голосувати. Не дай Боже, вони наберуть з комуністами більшість і їх проголосують, то дешевше для країни, щоб ці закони не приймались. По-друге, питання, які ми ставимо щодо питань корупції, що ми сьогодні вкотре, коли чули уряд, та вже забули про те, щоб вони колись відповідали. І тому я впевнена, що та Верховна Рада, яка сьогодні ставить наголос на зміні і показує, що не так в царстві Януковича все гарно і не все він може контролювати, воно показує дуже гарно. Тому я би показала, що ця Верховна Рада, вона от такими кроками показала сьогодні себе зовсім іншою. Тепер щодо робочих днів. От, наприклад, я скажу про свою команду, про себе особисто. Після Нового року були об'явлені канікули. Де? Я жодного дня не відпочивала. Я кожен день працювала разом з командою в комітеті Верховної Ради. Чому? Не запущена. Що таке Верховна Рада? Це не значить, що ви прийшли, сіли, вам дали текст, написали на моніторі, ви прочитали. Треба передивитися законопроекти, які залишились тої Верховної Ради, подивитись нові законопроекти, які подали, запустити секретаріат, який назначається знову, розставити всіх людей. Тобто жодного дня відпочинку не було. Крім того, я хочу наголосити, за кожен день блокування Верховної Ради жоден депутат не отримав заробітної плати. Жоден. Це правда. Я вам це підтверджую, бо я підписую рахунок, графік рахунків на оплату. Дякую, то зрозуміло. А за рахунок чого ви живете? От на ті зарплату, яку я отримую. Я хочу сказати, Мустафа, що дуже гарне питання. Бо я... Тобто за 100 днів ви отримали скільки? 48 днів зарплатні, а інші 50 17, я хочу сказати, у мене до того, як я йшла до Верховної Ради, у мене була пенсія 16 800. Я відрізняюсь від багатьох депутатів, які там знаходяться, вони отримують і заробітну плату, і пенсію. Я, як людина, яка зайшла в Верховну Раду, не отримую 16 800 пенсію, отримую заробітну плату. Як голова комітету, у мене десь 17 800. Але з трьох місяців ви тільки два отримали? Чи один місяць ні, отримали? Я отримую в місяць меншу за тих тижнів, які ми працюємо. У нас іде перший тиждень пленарний, другий тиждень роботи в комітеті, третій тиждень пленарний і четвертий в округах. Тобто, коли рахують, я не знаю, як рахує опора, це треба ще перевірити, що вони рахують. Там нормально все. У нас, коли ми блокуємо, це є не робота тільки от ці тижні. В комітетах такого не буває, щоб ми працювали. Тобто ви отримували за півмісяця? Ми отримували за роботи, коли пленарне засідання, за день засідання комітету. Десь тисячі доларів. Одну другу. І да, десь така сума йде, більше німножко, десь 10, кому 10, кому 12, хто скільки днів відпрацював. Пане Олександре, я хотів звернутися до ваших глядачів, не йдіть в Раду. Тисячу доларів для народного депутата з автівкою, з їхнім рівнем життя, це просто нереально. А у них нема у всіх автівок. У вас же є своє. У мене є, як у голови комітету, я маю зараз пане автівку, Олександре, яка мене обслуговує. Пане Олександре, як кандидат політичних наук, як ви можете оцінити оці досягнення цієї Ради, цього скликання, про що говорить? А ми не про уряд будемо пане говорити, Олександре, ви обіцяли, коли нас запросили. І про це також будемо говорити, пане Олександре. Ви нам не дасте не говорити. Як ви оцінюєте, чи відповідає це очікуванням виборців?
Ну, я думаю, що, звичайно, це не відповідає очікуванням виборців, але, тим не менше, це трішечки краще, ніж могло б бути. Якби, справді, ця Верховна Рада штампувала ті урядові рішення, які там про обкладання податками всього, що рухається в країні, про, ну, про спеціальну конфіскацію, і різні, да, різні речі, такі, такого, які залазять прямо в кишеню, громадянам обмежують права тих чи інших соціальних груп. Звичайно, це було б ще гірше. Але, ви знаєте, я дуже так, ну, не те, що скептично, тому що мені так було б неправильно говорити, але так трішечки намагаюся серйозніше ставитись до слів «депутатська робота». От ви знаєте, свого часу Наполеон написав за 2 тижні законодавство, яке 200 років працювало. І Франція, була прекрасно працювала. Я вам скажу ще давніший приклад. Була Спарта, там ще довше. Там 15 років написав один такий, був пан Лікург, його звали, якщо наші політики не знають, хай почитають, це дуже цікава річ. Він написав, і воно діяло 500 років. І країна була на тих законах, які не змінювались, 500 років найкрутішою, ну, ви ж знаєте всіх. Конституція Сполучених Штатів, да, взагалі поправок. Було поправок. Французька така ж сама Наполеона Конституція діє. Тому депутатам головне, це не те, щоб приймати розумні закони. Прийняти розумні закони повинні раз і на 10 років, на 15 років. А їм потрібно не допускати дурості, які намагається робити внесення влада. Внесення маленьких змін таких. Тобто основна функція Верховної Ради – це фулпруф. Знаєте, от є такий засіб для того, щоб ніхто не ліз двома пальцями в розетку і так далі. От Верховна Рада має таку функцію виконувати. Ви знаєте, от я хочу сказати, якщо ми ніколи про це не говорили. Я була депутатом другого скликання. Тобто ви розумієте, як це багато років тому. Тобто і ви зараз приймали Конституцію фактично? Ні, не фактично, а приймала вночі. Ну, ну так. Я хочу сказати вам, чим змінилась зараз Верховна Рада? Тоді Верховна Рада дійсно формувала структуровані закони. Це були закони про всі зміни нової економіки України. І депутатів дуже поважали. Тобто це були люди, дійсно, які впливали на створення економіки. До речі, здається, економіки. Та сама Верховна Рада продала Криворіжсталь, ні? Ні, ні, ні. Укрутпром не прийняли? Ні, до 98-го року. Ми ж в 98-му вже прийшли інші. Але хочу вам сказати, що зараз я бачу ця Верховна Рада, який ми її збудували. Кабмін сам собі тирить потихоньку, президент сам собі тирить потихоньку, а і з Верховної Ради зробили... Ні, не в тому, що не діляться. То, що вони своїми не діляться, то зрозуміло. А з Верховної Ради зробили чучело. І всім сказали, так то ж вона ж не приймає законів. А її ж нема. А попробуйте, дякую, що ви є, да, що ми можемо вийти і сказати. Якщо б ви бачили от закони, от дурість, да, останнє, трудно представити. Закон має назву. Внесення змін до Кримінального кодексу щодо конфіскації. От послухайте, що вони пропонують. Вести термін розуміння спеціальної конфіскації. Спеціальна конфіскація діє тоді, коли ви не маєте судимості, тобто нема по вас рішення суда і нема кримінального впровадження. Але у вас можуть спеціально конфіскувати все майно. І під спеціальну конфіскацію попадають діти, які не достигли 18 років. Ми читали і так цей закон. І так, зрозуміти, що це просто розбирає один із виглядів знову... Да, забрати, це повірте, багато законів, які просто треба... От, бачите, не пускати. Якби пан Ударовіс був Віктором Януковичем, вам би взагалі не вели слово. Та, ну, бо ви просто як берете його, то ви не відпускаєте. Віктор Януковичу я б слова не дала сказати. Мені незручно я просто, жінку да, просто тому перебувати, що з вами не можна ніяк посперечатися. А тут не прибивають, тут приймають участь. Ну, да, ну бачимо. Все ж таки, скажіть, будь ласка, от ви, дійсно багато що зробила Верховна Рада. Ви цю Верховну Раду бачили ззовні, коли ви йшли туди. Ви ж не були ніколи до того Верховної Ради. Ваші сподівання з перших 100 днів? Ви побачили те, що ви хотіли? Побачили дійсно державну політику, державний орган? Чи для вас є речі, які там, не знаю, комічні, можливо? Що для вас було найбільш дивним, от, як нового депутата? На мою думку, це державний орган, який суттєво повинен підвищити свою ефективність. Коли я отримав свій юридичний фах, я пам'ятаю, ми купували цей 10-томник законів України, і нам здавалося, що ми вже купили всю базу законодавчу України з точки зору її осягання, навчання і так далі. А потім ми зрозуміли, що є тисячі поправок і так далі. Я вважаю, новою якістю цього парламенту є те, що туди дуже багато прийшло людей, які ще не мають пенсії, і їм до пенсії дуже далеко. Про це навіть
навіть не думають. Вони дуже суттєво змінили якість розгляду законопроєктів. Ще не було таких, знаєте, вагомих суттєвих законопроєктів. Ми голосуємо в основному якісь постанови, значення, європейська інтеграція, тобто ті, там, де фахової роботи, насправді, не так багато було до цього моменту. Але якщо навести приклад, то от вчора ми дискутували з приводу законопроєктів, там, відхилення вето по закону, там, про ціну на молоко і так далі, і так далі. Парламент себе показав як досить фаховий. Молоді люди дуже фахово висловлюють свої думки. Це дійсно стало місцем для дискусій і для вироблення позицій. І наша позиція в ударі сьогодні, що не потрібно плодити тисячу законів. Знаєте, кожен законопроект там по дві строчки. Треба системно відпрацьовувати галузі економіки і всі галузі держави. Сьогодні ми розуміємо, що дуже важко буде набирати більшість, тому треба формувати матеріал, з яким ми, маючи цю більшість в парламенті, дуже швидко і ефективно врегулюємо ті неврегульовані питання, які сьогодні є в державі. Не лукавте насчет пенсії. Я вам скажу, що ви просто або не хочете сказати виборцям, що згідно законодавства України, навіть якщо вам до пенсії ще 30 років, але ви були депутатом Верховної Ради, то після уходу на пенсію ви будете отримувати пенсію народного депутата. Я власне хочу сказати, що... Тому зря ви бросали потому що в этот направлении. Я власне хочу сказати, що в парламент прийшла політична сила «Удар», в якій 95% народних депутатів ніколи не були народними депутатами і тому не отримують депутатських пенсій. Тобто вас пенсій. Треба багато більше вчити. Да, я думаю, що да, ми вчити, але насправді можливо, дуже правильно... Можливо, вдасться скасувати? Можливо, чи дуже правильно кажуть, що набагато, закон разом набагато, з Кличко, набагато да, легше вчити, ніж перевчатися. Згідно з вами. Ми ще сьогодні в першій частині говорили про виступ уряду в парламенті сьогодні і про вислів планування висловити недовіру уряду. Більшість присутніх говорили про те, що це може бути просто популізмом. Але все-таки, як опозиція може мотивувати уряд працювати ефективніше, приймати ці реформи, підвищувати ВВП, скорочувати безробіття і так далі? Це дуже важливе питання, тому що в кожній державі опозиція є як та щука в озері, щоб карась не дрімав. Угу. Про це я сьогодні наголосила прем'єру, коли задавала... Як ви сьогодні як карась так налякали цю щуку, яка хочу, тепер буде? Я хочу сказати, що я з вами не згідна. Коли я задала питання пану Азарову, то дуже багато... А можете колег, зараз нагадати, бо не всі очевидно глядачі дивилися? Скажу, багато колег-депутатів з партії регіонів підійшли, сказали дуже гарне питання, воно їх теж цікавить. У нас було заготовлено, ну, на мій погляд, 5 головних питань до Азарова. Перше – це чому за 3 роки роботи вони не разу не внесли до Верховної Ради, порушуючи Конституцію, закони, програму розвитку? Да. Нема. Тобто вони сьогодні діють так. Отут почесав, тут, да, програму дій. Так. Отут почесав, отут подумав. І що вони роблять? Один в тот напрямок, тут Hyundai купили, плохо. Тут построїли, це не програма. Угу. Треба ще більше грошей на ремонтування доріг. По-друге, вони вперше за 8 років не підвищили базовий тариф окладу для вчителів і лікарів. Тобто, зараз 832 гривні, вони повинні були з 1 січня поставити мінімальну зарплату 1032, і від того вже рахуються всі оклади. Тобто, вони кожен день з 1 січня ворують найбідніших лікарів і вчителів. Це питання до прем'єра, яке нам не дали. Нам не потрібно було їх звіти, нам потрібно було дати запитання. Питання, які задала я особисто. Пане прем'єр, чому, коли ми звертаємось до вас, я як голова комітету, з листами, я ж не пишу, дайте мені там ділянку або кусочок підприємства, я пишу, що підприємці до мене звернулися. І, наприклад, при впровадженні касових апаратів відкрита от така корупційна схема, що тільки дві фірми, які належать вашим двом міністрам, отримують в місяць від підприємців, вимивають обігові кошти, по 9 мільйонів гривень. Чому ви не віддаєте комісію, чому ми не розглядаємо це питання, просто віддаєте тому відповідати, Клименко, який це схему побудував. Ні, Клименко. Відповідальність, розумієте? Проблема полягає в тому, що вони не відповідають. Яке би не було питання, змістовне, незмістовне, немає жодної змістовної відповіді. У них немає відповідальності перед законом, ви згідні зі мною? Просто по-перше, немає відповідальності, повинен бути механізм, яким чином буде якась, знаєте, негативна реакція з приводу такої чи іншої відповіді. А негативна відповідь поки зробити? Як ви можете їх мотивувати, те, що я казала? В всьому світі робиться таким чином. Всі контрольні функції віддаються опозиції. Наприклад, Рахункова палата, уповноважений з питань захисту людини, от такі, бюджетний комітет, регламентний комітет, для того, щоб навіть президент відчував, чи його уряд не ворує потихоньку. Це має бути. Знову ж таки, кажете, знаєте, от в майбутньому часі. Скажіть, будь ласка, питання таке. Ви дійсно нова людина, яка прийшла все ж таки у владу. Ми розуміємо, що протягом всього
всій історії України жодна опозиція не мала впливу на владу. Ну, не мала просто впливу. Ані при... Згадайте Тимошенко. А я, ви жодно, я пам'ятаю, як відповідала Тимошенко на це питання. Питання скликані... до вас і до вас, якщо можна. Тому що в нас буде дуже багато часу. Все ж таки, ви уявляєте хоч якісь механізми, з яким можна було не просто впливати, а щоб вони вам мали ці звіти приносити? Із реальних механізмів я хочу, на жаль, сказати, що механізм реальний один. І тому вони дуже поспішали приймати державний бюджет перед закриттям попередньої сесії. Це, знаєте, як у студента. От сесії до сесії живе студенти весело. Отак від бюджету до бюджету цей уряд живе весело. Коли цей уряд прийде в парламент затверджувати той бюджет, який вони будуть використовувати в наступному році, от тоді то буде момент істини, коли переступити через парламент буде дуже важко. І тоді наші сподівання полягають в тому, що тоді хоча б буде якась конструктивна розмова, тому що буде потреба якась від опозиції. Тому що сьогодні ми бачимо, що більшості немає. Дуже красиво комуністи з'їхали з голосування під пенсійну і медичну реформу. Вони би про неї казали тоді, коли вони голосували за Азарова і за всіх призначень, які президент сьогодні... Ми подали з вами законопроєкт зупинити. А от скажіть, будь ласка, ви розумієте, що будь-яка влада буде звертатися, якщо от зараз слухати будь-яку опозицію, вона каже, що треба, щоб всі контрольні функції були у опозиції. Але ви розумієте, що будь-яка опозиція, яка контролює, вона не буде давати працювати. Так було при Тимошенко. Згадайте, що не давати працювати? Просто опозиція не буде давати працювати. Кому? Владі. Це так було завжди. Кажете? От як через це пройти? Неправда. Це елементарно. Є механізми стримування противаг в сучасному світі. Вони існують. Але головний механізм стримування противаг – це вибори. Регулярні, часті вибори. Ви розумієте, що було цікаво, як тільки нинішня влада прийшла, власне кажучи, утвердилась в своїх кріслах. Вони одразу сказали, що вибори це дуже раз на 4 роки місцеві, це дуже багато. Давайте зробимо раз на 5 років. Потім вони сказали, а давайте всі вибори зробимо одночасно. Тобто вони бояться цього зв'язку з людьми. І одна з хиб нашої Конституції 96-го року була в тому, що ми занадто рознесли, занадто довгий цей проміжок зробив. Ви знаєте, от в Сполучених Штатах, наприклад, відбуваються вибори парламенту нижньої палати щодва роки, палати представників. Половина парламенту обирається щодва роки. В Сенаті щодва роки обирається третина Сенату, там він на 6 років. Тобто, якщо порахувати кокуси, там вибори, праймеріз і так далі. А ви уявляєте собі, уявіть себе, що зараз прем'єр-міністр, там, не знаю, президент Кличко, прем'єр-міністр Яценюк або навпаки, і Рахункова палата, КРУ, бюджетний комітет, комітет з регламенту у Партії регіонів. Прекрасно. Невже ви думаєте, що... Це гарно, дуже але невже ви думаєте, що ці люди будуть давати вам працювати? Я зараз вам скажу просто як людина, яка працювала в органах виконавчої влади, колег. Якщо ти хочеш отримати результат не собі особисто в карман, а як державницький результат покращення ситуації, то повірте, це найкраще. Я завжди працювала найближче з опозицією. Тому що вони вимагають більше того, що вимагає виборець. А дуже багато людей, які приходять до влади, які зараз в опозиції, а потім становиться владою, вони забувають про це відчуття, що там чекає вулиця. І тому, використовуючи негатив, тобто їх бажання більше зробити для людей, дуже легко тримати в тонусі тих міністрів, які хочуть про це забути. Тобто, якщо президент і прем'єр, хоча б один з них хоче отримати результат покращення свого політичного іміджу, покращення життя українцям, я б тільки віддала по позиції. Оксана Юріївна, залишається менше хвилини. Хочу вам поставити політичне запитання як представнику партії «Батьківщина». Сьогодні з'явилася новина, що конкурент пані Засухи по 94-му окрузі, Віктор Романюк, він переховувався в Італії, його сьогодні заарештували. Чи будете якось допомагати? Взагалі, чому так сталося, що його не змогли захистити тут? І чи правда, що по цьому окрузі замість нього буде балотуватися в разі перевиборів пан Власенко? Я хочу сказати, при прийняття рішення, хто буде балотуватись, ні, не знаю, рішення не розглядалось на фракції, але всі питання, які торкаються, якщо попадають в біду наші, як Карнацький, ми на засіданні фракції тільки розглядали наші кроки, що ми далі пробуємо. Зразу ми телефонували Авакову, у нього там є зв'язки по Італії, яким чином зв'язуватись і допомагати. Обов'язково, але хочу сказати, найголовніше, треба звернення.
Якщо не буде звернення від адвокатів, що це потрібно, не можна втручатись, тому що ти не знаєш, ти допоможеш, чи буде гірше. Mm-hmm. Бо ми розуміємо, я думаю, що да, це з'ясування mm-hmm. цих моментів. І хочу сказати, що по виборах ми обов'язково в три партії – «Свобода», «Удар» і «Батьківщина» дадуть тільки одну кандидата на всі mm-hmm. до виборів. Спасибі, дякуємо. Час вичерпано, вже режисер дякую. Каже, що ми переберемо. Дякуємо вам, що прийшли під наші запитання. Зачем прощаємося до понеділка. Дякую, що ви з нами. До побачення. І вас новим.